Жителька Миколаєва Світлана щодня відпочиває на одному із пляжів. Говорить, тиждень тому, коли побачила рибу на поверхні, збирала її, а деяку намагалась рятувати. Вона задихалась, доволі таки крупна була риба. Ну от не говорю, що такі маленькі мальки. І ми от кілька штук от було, що ми вибрасували в кусти. Ну, навіть один раз бачила тут мальок. Все время то ли воздуха не хватало, прибивався. Я його туди в річку, а він опять тикається, а потім раз і животом вверх. Що відбувалося, не знаю. Загибель риби зафіксували працівники екоінспекції у акваторії Бузького лиману в районі 8-го причалу та на одному з пляжів Миколаєва. За результатами лабораторних досліджень встановлено перевищення сірководню у 5,6 разів. Вміст розчиненого кисню був на межі норми. А вже 30 серпня надійшла інформація про заморні явища в акваторії Південного Бугу біля пляжу Стрілка. У цьому випадку лабораторні дослідження виявили перевищення вміст сірководню у 4,5 рази від гранично допустимих норм. І вміст розчиненого кисню був менший за норми у 3,3 рази. За словами екологині Інни Тимченко, замор риби спостерігається, коли більше 3 днів тримається висока температура. Чому це відбувається? По-перше, через цвітіння водоростей, які накопичують кисень на поверхні води, і в придонні шари води він не поступає. Або загалом через спеку, постачання кисню, воно дуже сильно ускладнюється. Ситуація в цьому році, вона загалом характерна для кожного літнього періоду і не обов'язково пов'язана, наприклад, з наслідками там підриву Каховського водосховища чи з якимось там іншими факторами. За словами речниці Держекоінспекції Світлани Бишевець, лабораторні дослідження не виявили інших речовин, які б могли вплинути на загибель риби. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.